відповідно до закону, що хтось должен ходатайствовать про нагородження. У нас голова районної ради, зараз у вас голова військової адміністрації, був асоціацією районних і обласних рад України. Дала клопотання до Верховної Ради щодо нагородження грамотою Ключка Юрія Вячеславовича. В зв'язку з агресією Росії заходи Верховної Ради не проводяться, тому направили на міста і поручили вручити грамоту за заслуги перед українським народом. Ключка Юрій Вячеславович, прийміть вітання. Дякую. Це дійсно, сама велика нагорода від Верховної Ради, грамота та нагрудний знак, який не просто так вручається людині. Він вручається за певні заслуги перед вітчизною, перед громадою, перед мешканцями, за певні дії. Тому я бажаю, що це буде такий початок. Я не хочу сказати, що це проавансовано, але для Мирноградської громади це дійсно буде для вас такий от початок вашого творчого та робочого шляху. І... Дякую. Вітаю. Служу українському народу. Ви знаєте, дякую, що Юрій Вячеславович з початку війни добровольцем пішов зразу в територіальну оборону. Не змовлюючись із заступником Сашко Сергієм Миколаївичем, 25-го вони вже подали заяви на тероборону. Тому вам, вашій громаді, повезло з керівником. Я горжусь, що знаю цю людину. І думаю, що він не підведе, так як рідне місто. Є у його вміння, бажання, розуміння ситуації. Успіху! Дякую. Не перехвалюйте.